Від сьогодні через зростання захворюваності червона зона карантину запроваджена ще в 7 областях – Житомирській, Івано-Франківській, Київській, Луганській, Львівській, Хмельницькій та Чернігівській. Посилення обмеження в цих областях діятимуть переважно для невакцинованих. Тож в перший день карантину з інспекцією вийшли сотні правоохоронців. Так, на головному ринку в Яремче патрульні перевіряли сертифікати вакцинації продавців і дотримання маскового режиму серед відвідувачів. Якщо останні на прохання маски надягають, то невакциновані продавці потікали, лишивши по собі лише ядки з товарами. Перевіряють від ранку і львівські ринки, заклади та салони краси. Основне порушення – працівники виходять на роботу без повної вакцинації. За таке правоохоронці складають адмінпротоколи, які згодом передадуть до суду. Я була ознайомлена як по соціальних мережах, як молода людина, але тобто очікувати такого – це конкретно ні. Як можу я зробити дві дози, якщо я 20-го зробила першу вакцину? Ну, тобто ніяк. Крім нас є купа закладів, які люди теж працюють і теж з одною вакциною.